декілька виступів у нас на американському континенті до того. Це були фестивалі. Один з них був в Нью-Йорку, в штаті Нью-Йорк, оселя Елленвіл, Союз української молоді на Independence Day. Ми були хедлайнерами власне цього фестивалю і виступали перед українцями Америки на День Незалежності Америки. Але отакий от, скажімо, тур декількома містами Америки і Канади з сольними концертами, він вперше. То ми представили новий альбом «Сонце». Ми проїхали з цим альбомом 40 міст Україною, обласні центри, містечка поменше. І, власне, це є продовження цього туру Україною. Ми в першу чергу представляємо композиції, граємо наживо пісні з нового альбому, і потім продовжуємо програму піснями з попередніх платівок, співаємо все українською мовою. Ми віддаємо собі... Ми розумієте, що більшість тих, хто приходить до нас, це українці Америки, і ми співаємо сучасну українську музику для українців Америки тут. І, власне, з цією місією приїжджаємо сюди. Потрібно віддавати належне українській мові, українській музиці. Я неодноразово вже акцентував на тому, наголошував і в інтернеті, і в інтерв'ю, що українська україномовна пісня і українська мова – це є стратегічний, фундаментальний інструмент виживання. Антитіла в Україні – це є гурт, який має повну географію. То ми їздимо по всій країні, всюди збираємо повні зали і, саме головне, намагаємося виховати культуру у людей по ходу на концерти українських артистів, україномовних артистів. Для певної категорії людей російської агресії немає. Немає експансії росіян в Крим, немає експансії росіян на Донбас. Немає війни, а є якісь інші речі в інших формулюваннях. Знову ж таки, я ні в якому разі не маю права, як і кожен з нас, когось засуджувати і ставити кліше. Я ставлюсь філософськи до цього, і антитіла займають позицію досить просту. Ми робимо те, що ми робимо, це є наш шлях. Хочете, беріть.